Я зніму, можна? Відео. Ви не проти? А від чого це двигун? Бо... Це моторний генератор, зроблений з вентилятора автомобільного. Це не сумробний. Це сумробний. Ви його типу перемотували, так? Вам би сюди магніти би поміняти? Там магніти стоять вверху. Ні, ну я бачу, просто вони тут такі, звичайні. Як там? Чорні. Ну, якби були б неодимові, то вам зразу би тут. Вон як легко обертається. А ну-ка. Ну, зараз вітру почти немає. А тут я бачу, ви зразу і випрямляча зробили, так? Там, так. Да. Там, розумієте, там мотор дуже багато. Один, два, три, чотири. 4? 4 вкладки, не 4, більше. Ну типа з'єднали. Для того, щоб струм з кожного сумувати. А скільки, коли б тестували, скільки видавав? Ну при вітрі так приблизно, якщо десь метр літер, то ват 100 давав. А оце знизу це дерево, так? Да? Це фанера. А ви не підраховували, яке тут співвідношення? Общем, було б. Якщо звідти, оце те, що там де ви крутите, там це осілок маленький. Десь діаметр йому був приблизно 5 сантиметрів діаметрі. А тут? А тут десь, по-моєму, 35, не пам'ятаю. В общем, там було 300 оборотів. 300, ага. 300 оборотів, то маловато. Тут 35, тут 5. Так, да, вам би всі магніти і він би почав би нормально видавати, ех. Ні, це тут треба робити зовсім інший генератор, який магніти повинні бути на лопастях, знизу має бути катушки, щоб ніяко не було там. Тому що кожен там такий самий редуктор, іменний чи такий, він з'їдає енергію. Ви не будете проти, якщо я вас поздімаю? Ні, мені не треба. Не треба? Як хочете. Ну так, да, звісно, без редукторів було б чудово. Ну це я планую в будущі поставити, зробити саморобний генератор. Великого діаметру, такого десь діаметр метр. Прямо по лопастях. Будуть магніти по лопастях, а знизу кольцо друге, на кольцо і будуть стояти катушки. А, ну, в принципі, знаєте, я дивився, як роблять. Беруть катушки, заливають їх епоксидною смолою, а зверху такий, типу, блін, і на ньому магніти. Це ж те саме, зверху я хочу поставити таке кольцо, на яке будуть закріплені магніти. А знизу таке ж саме кольцо з катушками. Ну, їх заливати не буду, кажу. Скільки можуть їх залити смолою чим-небудь, але не епоксидом. Ну, не епоксидом, звісно. Кажете, 2 метри, так? Да? В принципі, можна... Порахувати, скільки зараз обертів? Та він обертів має 60, може 70. При оберти залежить від лопастей, від діаметра лопастей. Чим більше діаметр, тим більше швидкість обертання. Але більше момент. Більше сила. Момент обертання. Якщо зробити його отакої величини, десь 10 см, він буде мати обертів 300. Двохлопасний зробити, будете обертити в два рази більше.
Але тоді вже буде він не вертикальний чи вертикальний? Вертикальний теж буде, тут лопасний. Лопасні мабуть отак стягнути. Отак взяти. А, буквою S англійською. Я забувся, як воно називається якось. Ладно. Ну що ж, дякую.